Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про прем'єру, яку представить Дніпровський академічний театр опери та балету. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії режисер мюзиклу Антон Меженін та виконавиця головної партії Ольга Вороніна. Вітаю вас. Вітаю. Пане Антоне, то що приготували глядачу? Що нового? Розкажіть, яка назва цієї прем'єри, про що вона? Назва класична за автором, «Моя чарівна леді». Це дуже відомий в світі мюзикл за твором Бернарда Шоу «Пігмаліон» і з музикою Фредеріка Лоу. Тобто це відомий мюзикл, який йде в усьому світі і в Україні. Він завжди є окрасою будь-якого театру, тому що там є все. Там є видовищність, там є великі такі масові сцени, які завжди любить глядач. З іншого боку, там є любовна лінія, що завжди теж цікаво глядачу. Там є і комедія. Тобто матеріал дуже плідний, дуже якісний, і в цьому була стратегія директора художнього керівника Костянтина Пінчука. Ми коли з ним обумовлювали назву, обирали, і зупинились на тому, що, по-перше, сьогодні в такі часи складні глядачу потрібна казка, потрібне шоу. З іншого боку, театр випускає класичні назви. Нещодавно була прем'єра Верді, Тоска, це необхідно. Але такого сьогоденнього, сучасного, повноцінного мюзиклу, мабуть, ще нема. І в цьому є цікавість. Цікавість ще, на мою думку, в тому, що артисти театру, опери і балету, вони тут постають, може, для глядача в трохи незвичній ролі, тому що відкриваються з різних боків. Вони відкриваються як драматичні актори, тому що це повноцінна вистава, яка має сюжет. В опері завжди йде, головним іде музика, головним іде пісня. А тут актори вимушені бути не суто співаками, а, повторюю, повноцінними акторами, тому що вони розказують історію, вони її проживають і так далі. З одного боку. По-друге, ті самі солісти, і вони гідно впораються з цим завданням. Вони існують дуже пластично, дуже, дуже рухливо, тому що сучасний театр, він вже не може бути статичним. Глядач багато чого бачить, глядач вибагливий. І всі рухаються, весь колектив, як головні герої, так і артисти хору. Повинна вийти дуже динамічна вистава. Декорація така модернова, тому що багато місць дій, там є за сюжетом, дія починається на вулиці, потім переходить вона до будинку багатого заможнього професора, потім цей професор вирішує піти на скачки. В сьогоднішньому дні що таке скачки, іпподром? Це місце зустрічі багатого суспільства. Треба зробити іпподром. А потім вони кажуть, а давайте поведемо на зустріч в посольстві. Це такий бал, це інша тусовка, це теж. І так далі. Постійна зміна місця дії, це теж глядачу завжди цікаво. Працює коло, змінюється декорація. Ну, тому працює велика команда, і команда, що хочу підкреслити, багато залучених людей з Києва. Художник вистави з Києва – це Андрій Романченко, лауреат Шевченківської премії, художник дуже досвідчений, який працював в Національному театрі Заньковецька і так далі, і так далі. Це як зовнішній креатив. Це у нас так вийшло з режисерами по пластики, з хореографами, що починав роботу Сергій Кон. Сергій Кон відомий дніпровському глядачу за роботою в «Призрак опері». Успішний такий проєкт, де теж Ольга бере участь. Але Сергій зараз боронить нашу країну,
І зараз закінчує виставу з нами, працює, і я підкреслю, знаєте, не суто хореограф, який робить там суто танці, вставні номери, а режисер з пластики, головний балетмейстер Національного театру Франка Ольга Семьошкіна. Це в країні дуже відомий постановник, людина, яка розуміється на сучасному театрі. Велика команда, багато сил вкладає сам театр, як в будь-якій виставі, і директор дуже багато вкладає сил. І побачить улюблених артистів, знов-таки, з іншого боку. Тому що, ну, мабуть, я думаю, що Ольга грала, я знаю, давно колись, да, там були філармонії, були такі приклади, пам'ятаю, мюзикли, вистави, але все ж таки за останній час, можливо, це найбільша роль. Так, в загальних рисах те, що міг сказати. От щодо декорацій, костюмів, про костюми розкажіть ще, декорації, і подром, ви сказали, прямо на сцені це буде виглядати, от змінювати це все буде технічно, як це все складно, це ж всесвітньо, як ви сказали, всесвітньо відома вистава, так, підхід особливий має бути, підготовка, певно, якісь виклики були в підготовці. Викликів багато, тому що театр працює активно, бо користується попитом, і це до того, що може не так багато часу, як хотілося б, тому що тільки ж в травні була прем'єра, і от, в принципі, активний місяць цей наш. Але як робляться ці декорації? Воно так на словах розказати складно, там і трішечки йде і проєкція, але, в принципі, за допомогою зовнішньої зміни. Тому активна дуже робота і цехів технічних. Зараз, останній тиждень, він буде найактивніший, найплідніший і складний для виконавців. Робота команди, так? Щодо тем, які піднімаються у цій виставі, ви одну зазначили кохання, ще які піднімаються теми? Ви знаєте, захотілося в будь-якому разі привнести якесь режисерське своє бачення, як і в будь-яких виставах моїх, так. Ви вже знаєте. Чому я про це кажу? Тому що таке історія Бернарда Шоу «Пігмаліон»? «Пігмаліон» – це людина закохалась в якийсь образ примарний, в статую і так далі. І як це переломити на сьогоднішній день, на сьогоднішнє життя? Я так думаю, значить, людина живе десь в своїх думках, в собі знаходиться, не дуже уважно бачить, що навколо. Соціумі. Якщо так нам дав автор 100 років тому, хто це сьогодні? Сьогодні це, мабуть, люди такі, як я говорю, пихаті. І знов таки, якщо так, у автора, не дивлячись на всю цю історію Пігмаліона, дівчина повертається до багатого професора, і вони залишаються разом. А ми вирішили зробити виставу про гідність, про те, що якщо закладають парі на долю людини, то це до хорошого не призводить. І людина, тобто головна героїня, дівчина, жінка, якою подумали, що можна її грати, ні, вона стає внутрішньо, в першу чергу, іншою, вона стає сильнішою, і вона не боїться змін, вона перемагає долю, і вона далі йде по життю сама. В цьому таке режисерське нове, можливо, прочитання. Тому вистава про гідність, хочу так сказати. Ось так. Щоб глядачів зарядити всіх, в першу чергу, жінок, тим, що вірте в себе, будьте впевнені в собі, нічого не бійтесь. Дуже цікаву паралель ви провели так із сьогоденням, переплітається. Ну, в будь-якому разі життям. Це необхідно в будь-якій п'єсі, а як без цього? Бо я впевнений, що театр не повинен бути музеєм. Зараз дуже цифровий вік, дуже всього багато в інтернеті. І в театр хочеться прийти, щоб щось для себе відкрити і замислитись. Пане Антоне, хто солісти, хто в ролях, розкажіть. Значить, головні Еліза Дулітл у нас Ольга Вороніна, є ще дві Елізи, Єлизавета Кузнєцова, Наталя Штернер,
Є два Хіггінса, це, можливо, відомі, неможливо, я впевнений, глядачу, солісти Максим Іващук, Олексій Стрижак. Цікаві два Дулітли, це батько Елізи, соліст театру опери балету Олександр Прокопенко і актор нашого театру драми та комедії, народний артист Віктор Гунькін. Це так головна обойма, а в принципі у виставі зайнято 32 хору плюс балет, ну тобто до 50 людей. Я вважаю, що не буває маленьких ролей, тому що від будь-якого персонажу, в якого нібито там і небагато тексту, але залежить загальний ансамбль, тому що в нашій виставі, повторюсь, нема статистів, хор живий, і всі з усіма пов'язані, всі один від одного залежать, ну як в житті. Тому ми створюємо єдиний потужний ансамбль. Дякую. Таким, як і є, в принципі, трупа театру опери балету. Так, дійсно так. Пані Ольго, розкажіть про свою роль у цьому мюзиклу, як готувалися до неї, можливо, як переплітається з вами, з вашим життям ця роль? Ну, останні півроку я вже живу роллю Елізи Дулітл. Це, якщо взагалі, це просто дівчина, яка виросла в сім'ї жебрака, її батько випиває. Вона все своє життя проводить на дворі, робить, що хоче, в неї немає якихось ментальних кордонів. Ну і щоб були якісь гроші, вона торгує квітами. Вона дуже відкрита, чесна. Це і її сильна сторона, і слабка, вона наївна. Але доля їй дарує якісь труднощі, складнощі, якісь драми свої. І за рахунок цього вона зростає як особистість, вона стає сильною. Ну, а від себе можу додати, що зрозуміти її неможливо, як жінку. Її можна в цьому так роздивлятись, кожного дня щось знаходити нове, але її просто потрібно любити, оберігати. А якщо не любиш, не оберігаєш, вона стане сильнішою і вкусить. Оце Еліза Дулітл. Так. І що для вас, можливо, було нового в цій ролі, що раніше не пробували? Ну, взагалі, для мене, для моїх колег все нове. І для колег з театру перебалету, з театру драми. Тому що це дуже складне поєднання музичного мистецтва, драматичного театру та естрадного мистецтва. Всі, хто вміє співати, зараз підсилюють свої акторські можливості. Всі, хто актори грають, вчаться співати. Вокально, так? Ну, вони, в них є ці задатки, але вони підсилюють себе. Тепер наші ці труднощі, вони зробили з нас одну команду і сім'ю. І мені здається, що навіть коли ми прем'єру зіграємо, це класика. Неможливо просто от зіграли, все, ми все зробили. Ні, ми будемо зростати, щось переоцінювати, знаходити щось нове в своїх ролях і все покращувати до безкінечності. Які ваші особисті очікування? За що, можливо, хвилюєтесь, переймаєтесь найбільше? Ну, взагалі, ви знаєте, зараз енергетичний стан такий трошки знижений, бо ми всю свою енергію бережемо до прем'єри. Взагалі, артисти, вони дуже тремтять перед любою виставою, тому що вони виходять і повинні бути чесними перед глядачами. Тому це тремтіння перед залом, воно обов'язкове. Я не можу сказати, що щось особливе відбувається, ні. Просто хочеться бути максимально чесними, відкритими і розслабитися, і видати, якби відкрити всю свою душу глядачам. Щоб вони зрозуміли наших героїв, зрозуміли режисера, і щось в них... Ну, що стало в житті краще. Так, так, відгукнулося, так, можливо, так. З головними героями. До речі, Таню, я згадав, з цікавинок несподіваних, і кого я не згадав ще з постановчої групи, що цікаво працювати з диригентом Сергієм Гаркушем. І я сказав, що так, музика відома, Фредеріка Лоу, вона йде в різних театрах, але ми з паном диригентом, він дуже... В хорошому сенсі, гнучкий, він класно чує режисера, і там, де класичний вальс, бал,
А що таке знов сьогодні класичний бал? Це може бути танго. Тобто ми трохи трансформуємо, трохи додаємо. Тобто навіть глядач, який, я так прочитав, що в Дніпрі, в театрі Шевченка, колись була ця постановка, я не знаю, чи 20 років тому, ну давно. І там хтось бачив, суто вся музика авторська. А у нас десь ми даємо трохи довше на діалог, десь ми підкреслюємо діалог акцентами. Тобто працюємо з під своїм Фредеріком Лоу, ми вважаємо, що він буде не проти, працюємо з ним так. Дуже активно. І в цьому теж буде наша авторська така родзинка. Анонсуйте, будь ласка, коли, де, о котрій можуть глядачі вже насолодитись цією прем'єрою? 22 червня в суботу о 17-й. Я запросіть так, мене, будь ласка, я навіть не знаю. Так, ви любитесь перед прем'єрою. Це точно знаю. Я запрошую, щоб ви прийшли десь о 14-й, а глядачів запрошую о 17-й в Дніпровський театр опери та балету на мюзикл «Моя чарівна леді» 22 червня, 29 червня. Це перші прем'єрні покази. Ну, і ми сподіваємось, що це кінець сезону в театрі. Після другого нашого показу, наскільки я знаю, буде ще гала-концерт на завершення сезону. 50-й, так, сезон, і завершення вже наприкінці червня, тому так. Завершується гала-концерт. І після відпустки, можливо, хтось, там, хто не встигне 22-29-го, плануйте обов'язково на серпень. Дякую. Тому що вистава, вона ж повинна з кожним разом набирати і зростати. Інколи люди всі поспішають на прем'єру, перший раз, а набагато якісніше там на п'ятий, на шостий раз, коли вже актори більш впевнені. Ну, але особливий запал – це прем'єра. Особливий – це точно. У всіх, так. У диригента, у режисера, у всіх. До речі, за вашими спостереженнями, літо в театрі, чим літній сезон відрізняється від всіх інших сезонів, якщо порівняти? Ну, в театрі літо, ну, я як артистка тільки можу сказати. Ні, як глядач можу сказати. Я взагалі обожнюю театр. І, на жаль, деякі глядачі просинаються тільки влітку, хочуть кудись ходити. Чому? Тому що в них відпустки. Але влітку, вже в липні, театри закриті. Тому встигніть у червні. Не можу сказати, що це щось особливе. Театр кожного разу особливий. Кожна вистава, навіть один і той же, одна і та ж вистава, кожного разу відчувається по-різному. Пане Антоне, заважають вам сирени, повітряні тривоги, відключення світла до підготовки до прем'єри? Ну, до підготовки не можемо сказати, що заважають. Ми будемо вірити, що вони не заважали до втілення фінального. Ось так. Але тому що підготовка... ми так живемо вже, да, останні там 2,5 роки. Але тим не менше, незважаючи на сирени, на те, з чим ми живемо, по всіх театрах Дніпра, і Оля підтвердить, є аншлаги, є дуже великий попит глядача. Раніше літо вважалось нібито не сезон, затишшя, а зараз в зв'язку з ситуацією в країні навпаки. Глядач дуже. Ось так. Тому бажаємо вам вдалої прем'єри. От пані Оля сказала, що вже півроку живе в цій ролі. Бажаємо, щоб все пройшло вдало. Глядач був отримав дійсно насолоду, щось знайшов для себе, всередині відкрив, можливо, щось нове. Бажаємо вам вдачі. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про прем'єру, яку представить Дніпровський академічний театр опери та балету. В гостях нашої студії були режисер мюзиклу Антон Меженін та виконавця головної партії Ольга Вороніна. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.